на всі 100. 100% енергії ранку. Так, друзі, на студійному годиннику 7.48 ми продовжуємо нашу ранкову програму на 100. Хочу нагадати, що для вас працює Денис Бубков. Та Світлана Вовк, і наша гостя все ж таки до нас дісталася, так, я вже казав, що я не буду ображатися, так, якщо сьогодні гості до нас не прийдуть. Через погодні умови, насправді так, ми перед ефіром поспілкувалися про те, що ми очікували гіршого. Отже, все ж таки, давайте про імена. Так, сьогодні до нас завітала Олена Кучер, менторка проєкту «Відкривай Україну» у Миколаєві. Добрий ранок. Доброго вітаємо. Ранку. Як у вас настрій, як у вас справи? Нормально маршрутки ходять, чи все ж таки довелося на таксі їхати? На таксі. А я сьогодні, до речі, маршрутку чекав хвилин 15, тож. Якщо поспішаєте, друзі, заздалегідь. А в мене є друзі, просто класний додаток, тому вийдіть. Я подивилася все і якраз вийшла вчасно, коли їхала маршрутка. Тому, друзі, насправді, якщо вам кудись сьогодні потрібно, там, на роботу, в університет, ну, школи в нас сьогодні на карантині ще, тому, друзі, так, обов'язково, ну, зважте на погодні умови. Ну і до нашої теми, так, ми будемо спілкуватися про всеукраїнський проєкт «Відкривай Україну». Це вже, до речі, наскільки я пам'ятаю, це вдруге, коли миколаївців є нагода взяти участь в цьому проєкті, правильно? Чи не вдруге, чи навіть більше? Ну, це вже взагалі п'ятий проєкт. Ну, по Україні. По Україні, так. А Миколаїв, наскільки я знаю, вже це буде, мабуть, в третій раз вони приймають. Третій раз. Бо перший раз, коли вони приймали участь, ми тоді не долучалися і не знали про це. Попереднього року нас запросили, і ми є менторами цього проєкту у Миколаєві. А в чому сама суть проєкту «Відкривай Україну»? Його суть, в першу чергу, навчити дітей командній роботі, для того, щоб вони ставили собі мету, її досягали, щоб вони проявили свої лідерські якості і втілювали свої ідеї для реалізації тих чи інших планів, наприклад, у своїй школі, або, ну, для школи, або для району, де вони мешкають, або для вулиці і тому подібне. Дивлячись від того, який проєкт вони бажають втілити. Ну, ось насправді ми знаємо, що минулого року теж брала участь Миколаївська загальноосвітня школа. І діти, вони брали участь не тільки, що змінювати якраз у своїй школі, так, вони і змінювали наш Миколаїв. Я думаю, що всі пам'ятають, як вони прикрасили, саме розфарбували трохи понтон на, ну, біля мосту. Так, так, я дуже багато світлин в інстаграмі бачу. Мова йде про цей малюнок з крилами, так? Я гадаю, що... Якраз не тільки з крилами, до речі, малювали волонтери, а ось ці діти, вони так малювали, так, саме оленів, якщо я не помиляюсь. Так, так, вони малювали... Спільним зусиллям, коротше кажучи, вони прикрасили, так, громадський простір, да, понтон. Це один з проєктів, так, окрім того, ми знаємо, що вони в школі багато чого зробили, вони також там, здається, розмалювали стіни, розмалювали, так, такими інтерактивними малюнками підлогу школи. Коротше кажучи, це дає змогу зробити якийсь певний проєкт, так, «Відкривай Україну», і отримати на його реалізацію певні кошти. Певні кошти, так, так, отримати кошти обов'язково. І поїхати за кордон і подивитись, як це робиться, наприклад, у Польщі. Цьогорічні переможці, вони поїхали до Литви. Ну, ось, до речі, з приводу переможців, так, там була не дуже, насправді, приємна історія з миколаївськими дітьми. Вони набрали, начебто, нормальну кількість балів, але все рівно щось до фіналу, дійшли до фіналу, але ось не перемогли. Ось, у фіналі приймає участь більше 16 команд. І... Тому дуже важко, я вважаю, виграти, тому що конкуренція дуже велика. Дуже багато різних проєктів і дуже цікавих проєктів. Окрім того, що його треба реалізувати, він ще повинен бути, ну, настільки корисний для суспільства, щоб його саме обрали. Тобто проєкт має вийти за межі школи, так? Так, так. Проєкт має виходити і черпати також межі, за межі школи, тому що це, в першу чергу, лідерів вони створюють і тих, які в майбутньому будуть там тими чи іншими, може, якимось депутатами і тому подібне. Громадськими діячами, в першу чергу, так. Тому вони повинні залучати для своїх проєктів також і спонсорські кошти. Ну, ось, до речі, ви мені нагадали ось про те, що має виходити ось ці завдання за межі школи, але пам'ятаю, що в одній зі шкіл навіть був проєкт, вони
відновлювали радіо в школі. І дуже цікаво, насправді, як це реалізується зараз. Тому, думаю, друзі, потрібно обов'язково про це дізнатися, а ми вам потім розповімо в наших ефірах. Так, можна про це дізнатися. Я пам'ятаю. З вашого досвіду, Олено, які проєкти взагалі подають, ну, не тільки Миколаївські школи, так, а взагалі учні? Що їх цікавить, що вони роблять? Ну, різні проєкти різного направлення, починаючи від шкільного телебачення і шкільного радіо, закінчуючи ремонтом спортивного майданчика, ремонтом вулиці, облаштуванням у парку зони відпочинку. Здавалося, і тому діти роблять те, що потрібно було робити не комунальники так. Або директори так, шкіл. Так. А це роблять діти і втілюють ці проєкти у життя. Слухайте, ну, можливо, якраз завдяки таким проєктам і небайдужим учням, взагалі небайдужим містянам, ми нарешті зможемо наш Миколаїв не тільки, ну, зробити таким гідним, культурним, та, а ще й, ну, щоб він дійсно гарним розвивався і гарний був. Так. Потрібно ще, щоб люди це берегли. Отак, у нас сім'є проблема, дійсно. Не те, що допомагали, а хоча б не руйнували і не псували те, що вони роблять. Мені здається, подібні проєкти, так, як «Відкриває Україну», вони дають змогу дітям зрозуміти, що якщо ти хочеш щось змінити, потрібно не просто так про це писати там у Фейсбуці, так, або розповідати, що ось було б круто, якби потрібно брати і робити, шукати. Ось, наприклад, так, ми вже казали, що дійсно, ну, школярі не можуть назбирати самі гроші там на якийсь великий проєкт там по реконструкції, приміру, парку там і спортивного майданчику. І для цього такі проєкти мають змогу навчити їх, як залучити спонсорські кошти, так? Так, як залучити спонсорські кошти, да, потім як їх використати в тому чи іншому напрямку, щоб цю свою ідею, так скажемо, втілити. Взагалі цей етап, він складається з цей фестиваль, да, скажімо, він складається з декількох етапів, і на будь-якому етапі взагалі команда може залишити свою цю, так скажемо, місію. Так, да. Типу, ми ж зробили все, що ми хотіли, ми... Ні. Ні, якраз вони, це ж Київ вирішує, це правильно? Це Київ вирішує, і вони проходять, виконують якісь завдання. Для початку вони повинні сформувати команду, потім обрати собі ментора, потім визначитись з метою, визначитись саме з проектом, обрати проблему, яку вони бажають вирішити. І в подальшому вже по кожному цьому етапу реалізовувати цю свою ідею. Там, наприклад, на першому етапі треба сформувати правильно мету. І якщо ти її недостатньо сформуєш, як потрібно, то ти можеш просто вже на цьому етапі залишити. Ну, мені здається, що до етапів потрібно ще дібратися, а до цього, я так розумію, зараз до 20 лютого відбувається прийом заявок, так? Так, було до 10 лютого, але в зв'язку з карантином продлили до 20 лютого. До речі, які умови реєстрації? Чи кожна школа може взяти участь у цьому всеукраїнському проєкті, чи ні? Будь-яка школа, яка виявить бажання, може взяти участь. Потрібно сформувати команду з учнів 7-11 класів. А скільки може бути осіб? 10-12 осіб може бути учасник. Але, наскільки я зрозумів, мова йде саме про школи, так, наприклад, якісь технікуми, так, училища і тому подібне. Ні, вони не приймають не участь, тільки так. Школярі приймають. Загальноосвітні заклади, загально правильно? А вимоги до команди якісь ще мають бути? Як такових вимог немає. Формуйте команду, формуйте мету, обирайте собі ментора, втілюйте свої ідеї. Проходьте етапи, виконуйте на кожному етапі ті чи інші завдання, які будуть поставлені перед ними. Це все треба в інтернеті реєструватися і тому подібне. А і проходьте. Перепрошую, далі. Втілювати ідеї вже потрібно до першого етапу, щоб показати в заявці, наскільки зацікавлені учні. Ні, тільки можна розписати це, написати. А потім по кожному етапу вже потрібно це втілювати. До півфіналу потрібно вже це буде проєкт. На півфіналі він має бути реалізований. Півфінал буде приблизно 13-го. Іюня. Червня. Червня. 13-го тобто червня. До літа все це розтягується, так? Так, так. Наскільки я пам'ятаю, то завдання школа має вирішувати сама, яку буде виконувати, і їй теж мають ще надсилати завдання Києва, так? Я ж це про це й говорю, да, що крім того, що ти виконуєш своє завдання, ще ти виконуєш завдання, які з Києва. Ось таким чином. А як, до речі, відбувається оцінювання? Оцінювання, вони виконують ту чи іншу роботу, яку їм з Києва надали, якщо вони її виконали в певний проміжок часу,
там сформували, наприклад, ось ту ж мету. Вони виконали, проходять далі. Якщо не помиляюсь, то там вони мають набирати бали. І набирають бали, звісно, їх оцінюють, і вони проходять далі. Але якщо це все дуже просто, якщо ти це все виконуєш, ти проходиш далі. Якщо ти не встигаєш і не виконуєш, то, звісно, ти вже далі. Ну, тут має дійсно бути командна робота, так? Так, інші одні виконують, інші записують, треті, ну... Ось ну, щоб чином. Просто, ну, ось коли робили цю команду, так, щоб розписали, хто за що відповідальний, а не так, що я відповідальний за все, а ти, ну, будеш на підхваті. На підхваті будеш допомагати. Такого не буде, так. Да, по факту нічого ж ні той не робить, ні той. Ну, це справа організації вже. У нас залишається не так багато часу, так, приблизно одна хвилина. А де можна зареєструватися? Зареєструватися на сайті Міністерства освіти і науки. Зайти до Фейсбуку на сторінку «Відкриває Україну», перейти за посиланням і зареєструватися. Єдине, що якщо у нас Миколаїв набере або буде зареєстровано 10 і більше команд, в цьому році Миколаїв також зможе приймати півфінал серед трьох областей. Якщо буде менше команд, то вже буде Миколаїв. Така тому мотивація, учні, так? Школярі, долучайтеся, реєструйтеся, щоб саме Миколаїв, а не Одеса чи Херсон приймали півфінал наш. Ну, мені здається, це буде хороший показник. Так, друзі, ну а ми бажаємо всім мотивації і обов'язково здійснення мрій. Слухайте, ну це ж теж мрія, хоча і ціль. Так, чому б і ні. Нагадаємо, що сьогодні з нами була Олена Кучер, менторка проєкту «Відкриває Україна» у Миколаєві. Дякуємо за візит. Дякую, друзі, це була програма «На всі 100». Для вас працювали Світлана Вовк, Денис Бубков, за операторським пультом Наталія Ковашенка. Всіх цілую, ціную, всім па-па. 100% енергії ранку.